Це кадри, які в травні відзняли журналісти агенції Associated Press. Іван Венжинович лікує хворих на ковід. Тоді про ситуацію говорив так. Сімейна медицина самоусунулася, як на мою думку, від вирішення тих всіх проблем. Ніхто навіть на виклик не поїде, наскільки мені люди розказують, лікують по телефону та й таке інше. Кожен боїться захопити того віруса. Згодом його обличчя з'явилося на білбордах по всій Україні з написом «Дякую». Це була соціальна реклама для підтримки та подяки лікарям, які боролися з коронавірусною інфекцією. Іван Венжинович був одним з перших, хто почав працювати з хворими на ковід, каже його колега, завідувач терапевтичного відділення Почаївської лікарні Валерій Бондарчук. Дуже багатьом людям допоміг, дуже багатьох людей поставив на ноги. Рахую, що багато людей залишилися живими тільки завдяки його професіоналізму і тому, що він все брав важких хворих, брав на себе, він не відмовляв. Валерій Бондарчук розповідає, Івану Венжиновичу надавали допомогу за протоколом лікування ковіду. Поступив з двобічною пневмонією, з високою температурою, з задишкою, було трошки зниження в крові рівня кисню. Ну, скажімо так, ознаки коронавірусної інфекції, рентген показав двобічну полісегментарну пневмонію. От, і лікували ми його від двобічної полісегментарної пневмонії. Ну, але, на жаль, втратили. Він був на кисневій підтримці. Директор Почаївської районної лікарні Богдан Кучер каже, знав Івана Венжиновича з 1986 року. У лікарні він працював близько 25 років. Хороший виконавець, як для адміністрації, хороша людина, як для людей, хороший лікар, як для пацієнтів. Окрім лікарні, Іван Венжинович працював і в місцевій поліклініці. Богдан Кучер показує його кабінет. Працював, це його стіл, це його табличка. Бачите, вже зняли табличку, тому що життя показує, що час міняється. Діагноз, який поставили медику – тромбоемболія легеневої артерії, каже Богдан Кучер. Бачите, він поступив з пневмонією 28-го, а 30-го на цьому фоні, коли він встав до вікна і раптово посинів і впав, і всі реанімаційні методи нічого не могли допомогти, тому що тромбоемболія легеневої артерії – це миттєва смерть. Те, що тести Івана Венжиновича на COVID-19 були негативними, підтвердила й директорка обласного лабораторного центру Оксана Чайчук. Двічі була підозра. Перший раз це було в липні місяці, 1 липня, якщо не помиляюся, до 2 липня. Поступив матеріал і 4 липня виданий був результат про те, що він від'ємний. Це був перший випадок. І другий випадок – це зараз останнім часом. Він захворів 26.09, звернувся 28.09 за медичною допомогою. Поступило термінове повідомлення підозра на COVID-19. Біоматеріал на обстеження до нас поступив 30 вересня і 1 числа виданий результат про те, що ПЛР-тест від'ємний. Так як тести були взяті при житті і випадок закінчився летально, після цього проводилося вскриття, тому кінцеві результати надають патологоанатоми. Якщо патологоанатом не надав секційний матеріал на дослідження, очевидно, в нього не було підозри на те, що це COVID-19. Патологоанатом Євгеній Москальчук робив розтин тіла Івана Венжиновича. Про свій висновок каже так. Класичних ознаків ковіду не було, а саме. Не було втрата нюху, не було втрата апетиту. Щоб так наростали явища гострої серцевої діяльності і легеневої, то такого не було. Я знайшов в нього пневмонію з тромбоемболією легеневої артерії. Все це відображено в діагнозі, який мене вже забрала, Київ забрав. Поховали Івана Венжиновича на Почаївському міському кладовищі. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.